Аграрна партія України започатковує практику проведення сільськогосподарських ярмарків. Перший відбувся у Старокостянтинові. У день народження міста до нього завітали кращі аграрії області зі своєю продукцією. Це Старокостянтинів цукор, це місцевий виробник цукру. Також Перлина Поділля Білогірського району, село Квітневе, своєю сільськогосподарською продукцією. Місто Красилів, торгова марка «Мамин хліб». Наша ціль, щоб люди побачили, яка може бути реальна ціна цієї сільськогосподарської продукції, яку можна купити прямо в товаровиробників. З лану до столу, з річки на сковорідку, уникаючи посередників і перекупників. Ціни дивували жителів Старокостянтинова з самого рання, біля кожного намету – черги. Прийнятні ціни, і хліб такий, бачу, випічка якась нова, люди цікавляться, і сири, багато є чого, чаї вибір дуже великий, мука, борошно тут от різне, бачу, і дешевше, як на базарі. Ну, нам подобається, хай проводять такі ярмарки почаще. Корпорація «Сварог Вест Груп» привезла до Старокостянтинова свіжі фрукти і овочі, а також хліб із тімно-зернового борошна – спельте. Це екологічно чистий продукт, оскільки спельта не переносить жодних штучних добрив. Борошно – це є унікальним тим, що воно має багато білків, має дуже низьку кількість клітковини. Воно виготовлене за стародавнім рецептом кременчуцьким, взяте в Кременчуцькому монастирі. Смакують кожному хлібобуличні вироби торгової марки «Мамин хліб». Пекарі із Красилова люб'язно зголосилися на пропозицію Аграрної партії України і завітали до сусіднього Старокостянтинова. Те, що аграрії виростили на нашій подільській землі, ми використовуємо для випікання, для приготування нашого хлібчика. Ми разом з Аграрною партією. До Аграрної партії України сьогодні активно долучаються ті, хто працює на землі, вирощує тварин. Ідеї Аграрної партії України імпонують і жителям міста. Сьогодні в аграріїв є два шляхи – або об'єднатися для того, щоб відродити село і разом з тим Україну, або ж залишитися поодинці і втратити назавжди шанс на гідне майбутнє. Яким шляхом піде Україна, залежить сьогодні від кожного з нас. Приклад єднання демонструють селяни Хмельницької області. Вони об'єдналися у перший національний аграрний кооператив. Наш кооператив вже сьогодні працює на Хмельниччині. Ми вже плануємо посів такої унікальної культури – спельти, чесника, квасолі. І в нас вже є, я би сказав, більше сотні сіл, люди, з яких вступають в наш кооператив і хочуть з нами співпрацювати. Перший національний аграрний кооператив сьогодні торує перші стежки на теренах Хмельницької області. Зокрема, в Ізяславському та Славутському районі формується мережа господарств, домоволодінь, люди, в яких хочуть працювати і відчувати задоволення від праці не тільки від вигляду продукції, але й від вдалої і гарної ціни її реалізації. Наш кооператив покликаний зробити людей заможними. І всі їхні старання мають бути винагороджені достойним заробітком. Одне з них – це зберегти село, осередок традиційних, духовних і моральних цінностей українського народу. Аграрна партія сама по собі об'єднує людей, які працюють на землі, які знають, як на ній працювати і знають, як правильно господарювати. Ми вважаємо, що це є наше основне багатство – земля. Її потрібно зберегти, на ній потрібно працювати правильно. Аграрна партія України – це партія українського народу, що представляє всіх, кого об'єднують традиційні цінності та духовність українців. Представники партії переконані, що разом відродимо сильну, незалежну та заможну Україну.